Завершується робота по лінії театру по контактній лінії, а всі інші роботи зараз, я думаю, до Пасхи. Так як представники УНОР обіцяли, що до 27-го, до четверга, вони б мали завершити всі роботи, я думаю, до Пасхи ми, мабуть, запрацюємо це на нашу. Плануємо на четвер зробити такий якби пробний проїзд трамваю по оновленій колії і по оновленій тяговій контактній мережі. Сьогодні, наскільки я знаю, мали розтягувати дріт, і ми сьогодні маємо завтра завершити вже контактну мережу.